Ніхто з нас не може вгадати, який тип цієї тактичної зброї буде, може бути, на жаль, використаний нашим ворогом. Тому, але всі ці типи, які вони є різні, вони мають головний вражаючий ефект. Це, звичайно, це вибух, вибухова хвиля, але всіх більше все люди думають про радіацію, тому що що таке вибухи, всі розуміють, а радіацію є багато міфів. Так що я бажав би, щоб дозволити саме про це поговорити. На основі власного досвіду. Власний досвід такий, що я можу кожен з наших слухачів представити себе десь в ситуації, коли в радіаційно ураженому місті. Скажімо, історичний, не будемо глядати в майбутнє, а глянемо це, ви в Фукусимі чи ви в Чорнобилі. Я чорнобильський ліквідатор 86-го року. Це не означає, що я там з лопатою знімав паливо ядерне з реактора. А я тут там працював як науковець, їздив в зону 76-го року. А з 12-го року почав їздити в Японію, з 13-го року працюю в Фукусимі. І тут також в зоні фукусімської аварії, перш за все, перший міф, який треба сказати. Радіація смертельна взагалі. Навіть я сьогодні читав один з рекомендацій, як поводитись після тактичної дронудару, починається з самої фрази. Радіація смертельна. Це не зовсім правда, тому що це як з алкоголем. Якщо ти п'єш дуже маленьку дозу алкоголю, то це на твою поведінку ніяк не... Ти можеш навіть... В Сполучених Штатах дозволяється після деякого рівня алкоголю і машиною керувати. Тому це... І ми живемо в світі, в якому радіація у нас на кожному кроці. І в кожній країні є території, які більш радіаційні. Скажімо, у нас в Україні це... Ну, це зрозуміло, це Кіровоградська область, де у нас є уран добувається, але більш які гірські місцевості, рівень радіації вищий, ніж на рівнинах, тому що вони вищі, менше захисту атмосферному, і тому можна казати, що ми живемо в світі, де є радіація. Тому, якщо ти в зоні, яка знаходиться радіаційним, дуже важливо зрозуміти, де дуже небезпечна, а де менш небезпечна. Ну от я приклад з мого життя. Представте собі, 86-й рік. Я в Чорнобильській зоні. І в мене завдання там для роботи наукової, треба було для розрахунків, пов'язаних з ліквідацією аварії, треба було там піти в гідроцех Чорнобильської станції. Я маю дозіметр, який лише накопичує дозу. Я не бачу, що там. Я сам йду по Чорнобильській зоні. І я не дуже добре знаю дорогу і питаю яких двох людей, які там щось, як мені прийти туди. Один не каже, йди туди, в той сторону. Інший каже, ні, йди туди. Що ти хлопцю кажеш? Я тоді ще був хлопець. Дуже давно. Там були наші дозіметристи, там дуже великі поля. Від ціля дуже простий висновок. Якщо ви думаєте про ризики, ви хочете свою сім'ю подумати, що може статися, що ви можете в такій зоні, треба подумати про те, що мати в руках радіометр-дозіметр. І зараз, я навіть глянув перед нашою зустрічю, зараз в Україні, якщо ти вб'єш пошуковик в Google, купити в Україні радіометр-дозіметр, ви побачите досить багато пропозицій. У мене така лише одна рекомендація професійна. Можна бачити компанії-перекупники, які продають там селі баби щось. Краще звертатися в фахові компанії, які є в Україні, і не одна, які займаються цим професійно. Це тому, що ви можете отримати дуже професійну, не лише купити щось, а дуже професійно отримати консультацію, як використовувати, для чого. І є діапазон. Тому, якщо ви представите мою ситуацію чорнобильську, якщо був у мене такий дозіметр в той момент, я знав, я би розумів, куди можна йти, а де це дуже шкідливо. В випадку, якщо в тебе територія забруднена, то треба захищати
шкірні покрови і треба захищати очі. То це був це практично комбінезон, закритий з капюшоном і окуляри звичайними скільцями на очах, треба захищати шкільний покров. Тому перша рекомендація. Звичайно, не дай Бог таке коїться, але не панікувати, бути в момент тривожно в укритті, мати запаси питної води, продуктів. І для подальшого, для того, щоб рухатись, мати бажано мати дозиметр, для того, щоб розуміти, де більш безпечні шляхи. І ще тут кілька коментарів відносно радіації, такі абсолютно базових, перепрошую. Ну, всі чули з школьного курсу, пам'ятають, мабуть, альфа, бета, гамма. І в той же час про різницю між радіацією від використання ядерної бомби, там, тактичної, чи, і аварію на атомній станції. Також є ситуація, яка в Україні зараз стала не лише такою академічною проблемою. Різні наслідки, тому що все добре знають, також, що головне зараз боєголовки – це плутоні ружейні. І тому більш це забруднення території. Це дуже великий рівень радіації після вибуху і забруднені території плутонів. Плутоні – це ураження гамма, може бути і гаммове примірювання, і маленькі частинки – це альфа-примірювання. Якщо казати про альфаве примірювання, то це, якщо дуже простою мовою казати, це важкі частинки. Коли на деяких конференціях після Чорнобиля я бачив доповіді радіобіологів, медиків, то тих наших пожежників, які ліквідували пожежу на станції, їх легені були посечені самими альфа-частинами. Тому що в тій ситуації, яка вражена територія, вражена плутонієм, де, може бути, не все воно випалилось, і можуть маленькі частинки, це, перш за все, треба захищати органи дихання. Тому що саме тому, щоб не вдихати цей пилюк. Тому ще одна рекомендація в випадку такому аварійному аварії чи зона військові дні, це треба захищати дихання. Ну, до масок ми вже звикли вже після ковіду, але звичайно, якщо є можливість не таку звичайну антиковідну маску, але якісь маски, які є професійні, вони також дуже легко не гугляться в інтернеті, то можна використовувати, потрібно використовувати спеціальну професійну маску, тому що вона пропускає, не пропускає частинки аерозольні, це також це важливо. Тому це, мабуть, концентрована така інформація, що треба розуміти, не панікувати, що не всі рівні радіації вони можуть призвести до якихось метальних наслідків. Тому що ще один коментар відносно рівнів радіації. Коли йшло відселення, що в Чорнобильській зоні, що в Фукусимській, воно проводилось не тому, що якщо на той зоні оставатися жити, ти помреш через тиждень, а тому, що враховувалась доза, яка буде накопичена за 70 років проживання на цій території. І це означає, що коли вже не дуже великі рівні радіації, які практично буває лише в очазі, в епіцентрі зриву, чи станції, чи зброї, то накопичується довгостроковий ефект, пов'язаний з тим, що під дією високих доз радіації, якщо ти довго на території знаходишся, доза знаходиться високою, збільшуються ризики ракових захворювань. Але це означає, що навіть якщо піднялася над фоном концентрація, мощність, доза піднялася десь там в 10-20 разів, це не означає, що ти помреш, будеш там стояти. Це означає, що ти там будеш жити, і через багато років тебе накопичаться такі, може бути, зміни в організмі, які приведуть до ракових захворювань. Я рекомендую подивитися, що на ті рівні, які зараз є в вашій місцевості, я скажу дуже просто, що навіть якщо він підніметься в 50-100 разів вище цього рівня, це ще не означає, що
ви помрете, чи ваші близькі, якщо будуть знаходитись там кілька днів чи на цій території. Це ще рівні, які тільки сигналізують, що цієї території треба відходити. А в рівні вже, будемо казати так, більш ніж в 100 разів вище, ніж тільки на вашій території. Це рекомендується вже як можна швидше цю територію від неї відходити. Ну, будь-який вибух – це колосальна пилюка. А пилюка – це, ми розуміємо, що це дуже, я вже казав про це, що це дуже шкідливо, і тому треба, щоб не було вже, це, не було ніякої пилюки, це по-перше. По-друге, краще, якщо ви в укритті, ви в будинку, то краще почекати кілька днів, якщо пройде ще дощ, так він також що змиє. Тому, і по-друге, якщо ви не знаєте місцевості, якщо у вас немає дозиметру, то безпечніше бути на місці, чим бігти і попасти на забруднену територію. Якщо ви знаходитесь в своєму будинку, і ви бачите, що вокруг таке сталося, але перше буде бігти, кудись виїжджати. Але є такий ризик, що якщо ви не знаєте ситуацію вокруг, ви можете попасти в той район, де буде забруднення значно більше, ніж те, де був ваш будинок. Тому рекомендація така, до того ситуації, яка доти не стане ситуація більш ясна, то прибувати в своєму будинку, і якщо ти знаходишся в будинку, це вже якийсь рівень захисту. Закрити окна, двері, і це вже менше вплив радіації, ніж немає пилюки, немає, яка улична. Саме так. Це буде дуже залежати від того, від рівня тактичного заряду. Невеликі тактичні заряди – це десь півтора кілометра від епіцентру. І до 30 кілометрів, від півтори до 30 кілометрів. Але це все буде залежати від рівня тих зарядів, які будуть використовувати. Але ще так більш оптимістично, я тут не є експертом, але все, що я бачу і чую в останні дні, це люди, експерти коментують, що практично використання тактичної зброї, воно не може дати військової перемоги. Тому що війська дуже тяжко вразити тактичною зброєю, тому що вони розпорошені по території. Якщо ти наносиш, якщо це взрив, який йде на якесь місце, а армія ти залишається. Тому, якби так, з точки зору логіки, змісту особливого військового немає. І вже дуже зрозуміло, що весь цивілізований світ разом з Україною, і вже і лідери Сполучених Штатів, і Великобританії, вони попередили Путіна про навіть китайці, вони опублікували дані про спеціальні бомби, які можуть проникати аж на 1 кілометр вглуб. І в ніякому бункері зараз сідати неможливо. І попередили Путіна про можливі наслідки. Тому що таки ж, хочу завершити на оптимістичній ноті. Всі ці дані про радіацію рекомендую почитати. Якщо ви вирішили покупати дезінтердіометр, ви звернетесь до фахівців, вони вам розповідають про рівні, які є небезпечні, як вони фіксуються на цьому радіометрі чи дозиметрі. Провести таку підготовку. На жаль, коли ми переходимо до рівня стратегічної ядерної зброї, то це ми вже будемо обговорювати кінець світу. Тому що зараз, як то кажуть, різниця між ядерними потенціалами, що Сполучені Штати можуть весь світ знешкодити там 10 разів, а Росія 13. Але ми розуміємо, що це не має значення. Кожна з країн зараз має можливості знешкодити цілий світ. Тому що коли ми переходимо до рівня стратегічної зброї, до водородних бомб, то там йде на сотні кілометрів масового враження, це ми можемо не розглядати там взагалі. Перш за все, йод – це наслідок, ракетний йод, не тактичної ядерної зброї, а це аварії на атомних станціях. І це йде річ про йод-131, ви знаєте, що кожна людина знає, що радіація має період полурозпаду, і якщо для плутонія це десятки тисяч років,
Скажем, место Припяти, которое находится біля атомной электростанции, оно навечно не будет населено, потому что там самые паливные частинки от атомной станции, и есть альфа-частинки. И тому, когда там идут сильные ветры, то поднимается пылюка, и значение выше таких рекомендованных значений, и это будет продолжаться не рік, не два, а это уже на тысячелетие. А, але є і дуже короткоживучі ринокліди, і оце ЙО-131, він в аваріях, що в Фукусімській, що в Чорнобильській, великій кількості був викинуто в навколишнє середовище, він має дуже короткий період полурозпаду, вже через тиждень його практично немає. Але він має ту особливість, що йод, його мішенью являється щитовидная железа, я не помню, как это украинской мовою, щитовидка. Причем, але это йод радиоактивный. И який сенс в принятии таблеток бромиду йоду, что он имеет йод стабильный, конечно. Если у людини в щитовидной залозі уже есть йод стабильный, то там немає місця для йода радиоактивного. Але категорично не треба приймати йод, який ми знаємо, як використовується і опити. Це лише шкода. Але в той же час він може, якщо у вас немає, ви знаходитесь в зоні враження інформації, що це повіщення, що це аварія на атомній електростанції, ви знаходитесь в зоні, яка вражена радіоактивним йодом, то корисно мати в аптечці домашній йод, а не для того, щоб його пити, а для того, щоб наносити на шкіру. Я от, буквально читав рекомендації там, на гамілку чи на руку, але деякі кажуть, що це також можливо. Як то кажуть, йодна сітка, яка наноситься, коли людей кашляють на грудь. Це дуже невелика кількість йоду, яку наносять на шкіру. Її достатньо для того, щоб це мікродоза, щоб вона дуже швидко попадає в щитовидну залозу, і це достатньо для захисту. Тому саме така рекомендація. Якщо ви знаходитесь на території, що це для Західної України, це десь потенціальний ризик аварії на Рівненській чи на Хмельницькій атомній електростанції, то мати чи ці пігулки броміду йоду, які саме для цього, а якщо ні, то просто мати звичайний медичний йод і в таких аварійних ситуаціях просто наносити на шкіру. На та ситуація, яка в Прип'яті в місті, як я вам казав, після аварії, вона тут не повториться, тому що різниця та, що при аварії на Чорнобильській станції, як і на Фукусімській, частинки, ці мікрочастинки палива ядерного, плутоні, були розбросані на великі території у результаті вибуху неядерного. І тому вони не були спалені. А що таке ядерний вибух? Ядерний вибух, коли практично йде випалювання цього ядерного палива, миттєве. Тому ця територія практично вона не буде уражена цими частинками плутонію. Але внаслідок того, що в момент вибуху буде дуже великі рівні радіації, гамма-радіації, будуть, як то кажуть, наведена радіація. Такий приклад, якщо якийсь автомобіль, техніка автомобілів там, чи використовувалися в Чорнобильській зоні, то їх потім неважливо було вивезти з зони, тому що воно фанило, була наведена радіація в цьому металі. І те, що може статися після використання ядерної зброї тактичної, це саме те, що на території буде яка така наводка, наведена радіація від самого вибуху, і вона може продовжитися достатньо довгий період. Є спеціальні засоби дезактивації, проводяться спеціальні там хімічні міючі речовини, але це вже інша історія. Перша історія після того, як вибух стався,
це перечекати цей опасний, поки пилюка всього ляглася, знайти за допомогою фахівців, які прибудуть в цей район, чи використовуючи дозіметри, безпечні шляхи виходу з цього району, і не бігти, сломя голову, куди попало, тому що можна попасти в міста, які гірше, ніж ті, в якому вони знаходилися. Якщо ми глянемо на ту ж саму Фукусиму, то дуже кількість людей, які загинули в момент вибуху від теплового випромінювання, вона більша, ніж ті, яких вразила радіація. Тому що це буде а також, коли ми кажемо про тактичну ядерну зброю, то це різні засоби використання. Вона може вибух може бути повітряний, може бути на поверхні, і тоді буде різний ступінь ураження.